Вітаю. В прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Альона Матвієва. Два прапори, одна країна. Сьогодні по всій Україні відзначають День кримсько-татарського прапора. Вперше він був затверджений у 1917 році, а з 2010 року, 26 червня, стали відзначати як День кримсько-татарського прапора. Як проходять святкування в Запоріжжі, бачили наші журналісти. День прапора – свято, яке наповнене особливим змістом. Адже навіть перебуваючи за сотні кілометрів від рідної домівки, кримські татари продовжують берегти свої багатовікові традиції. В печалі, в радості, в траурні дні і в праздники завжди ми несемо цей флаг. І сьогодні наш флаг вже став символом сопротивлення на полуострові. Для нас дуже важливо, що тут, в Запоріжжі, люди підтримують нас, да, і в знак солідарності проводять такі мероприятия. Акцію, присвячену Дню кримсько-татарського прапора, в Запоріжжі проводять не вперше. От уже третій рік ми проводимо акцію в цей день. Перший рік ми проводили її в 2016 році, перший раз. Вона була зовсім маленька, було буквально 5-6 чоловік, але, тим не менше, для нас було дуже важливо розказувати людям, які підходили і спрашували, що відбувається, розказати про те, що відбувається, що це за день, що це за народ і що це за флаг. Нині у Запоріжжі проживає дуже мало кримських татар. Основна їх частина мешкає в Мелітополі. Саме там і відбуваються масштабні заходи на честь свята. Втім, проводити подібні акції в Запоріжжі також важливо, зазначає президент Асоціації національних меншин. Якщо 3-4 роки назад, я пам'ятаю, в Мелітополі і в Запоріжжі були сотні людей, сьогодні нас стало десятки. Але це не важливо. Важливо продовжувати місію, так як кожен рік напоминать запорожцям, напоминать українцям, що Крим – це Україна. День кримсько-татарського прапора – свято, яке об'єднує не тільки кримських татар, а й представників інших національних меншин – болгарів, вірменів, поляків. Сьогодні ми всі вместе, тому що ми любимо Україну, тому що ми уважаємо Україну, яка нам дала все для того, щоб ми були вместе, щоб ми відчували мир і покой на цій землі. Розвивались наше общество, і це дуже важливо. Анастасія Остапенко, Ігор Бахіркін, ТВ5. Застарілі комунікації та як наслідок численні аварійні ситуації. З цими проблемами на прийом до міського голови Запоріжжя Володимира Буряка прийшли мешканці багатоповерхівок. Серед них і господарі будинку номер 42 по вулиці Історичній. За допомогою до влади люди вперше звернулись у 2011 році. Кажуть, з того часу не змінилось нічого, а проблем лише додалось. У нас в підвалі з 2008 року підвальне приміщення повністю, ну, протікають фекалії во всьому домі. Прийшли в негодність, там холодна вода, гаряча вода, каналізація. Я конкретно проживаю в 5-му під'їзді, у нас постійно затоплений підвал. Після кількохвилинної наради прийнято рішення у терміновому порядку провести заміну усіх інженерних мереж та вирішити низку поточних проблем. Відремонтувати ганки у під'їздах, кронувати аварійні дерева та пофарбувати зовнішній газопровід. До того ж, наголосив міський голова, комунальники мають знайти кошти і до кінця року відремонтувати покрівлю будинку. Період з 15 по 20 грудня приступити до роботи по заміні інженерних комунікацій. Конкретно це ми говоримо про заміну трубопроводу холодного, гарячого водоснабження, центральне отоплення, каналізації і канализаційних спусків. І зіскати средства для того, щоб в цьому році виконати ремонт кровлі. Заміна комунікацій у запорізьких багатоповерхівках. Фахівці компанії «Місто для людей Запоріжжя» працювали у одному з під'їздів по вулиці Жуковського. Там вже замінили труби з холодною водою. Зараз тривають роботи з заміни труб гарячого водопостачання. Детальніше про це у сюжеті Тетяни Кучаренко. У цій квартирі Любов живе 5 років. Каже, від поривів водопроводу її оселя потерпала постійно. Спочатку проблеми були з холодною водою, а нещодавно почала протікати і труба з гарячою. Пориви, каже, 2-3 місяці були. Сиро в квартирі, везде затікає квартира, потолок мокрий, стіни під кафелем мокро, везде все це мокро. У нас проблема взагалі, і гаряча, і холодна вода все время протікає, рве в різних містах. І починаючи з 5-го етажа, а ми найбільше страдаємо, перший етаж.
Офіс Андрія знаходиться у тому ж під'їзді. Чоловік каже, проблеми зі старими трубами почались нещодавно, проте вже встигли зіпсувати ремонт у приміщенні. Місяць назад у нас почались проблеми з холодною водою, з'явився свіч і ніяк його не могли устранити. Много раз приїжджали, відключали воду, але що поставить хомут, він знову тече. Позалівала стіна, у нас був тільки рік назад зроблений ремонт, і у нас, звісно, намокли стіни більше півтора метра від стояка в різні сторони. У керуючій компанії зазначають, проблему потрібно було вирішувати кардинально. Тому нещодавно замінили у цьому під'їзді трубопровід холодної води. Нам на компанию обратили жильцы по адресу Жуковского, 68А, с проблемой о том, что на данном доме, особенно в первом подъезде, неоднократно прорывает у людей трубу холодной воды и также самой горячей. Неоднократно наша аварийная бригада уже приезжала. На данный этап мы сегодня уже холодную воду заменили, 5 этажей, заменили в подвале вентиля и начали уже замену горячего стояка горячей воды. Підготовчі роботи для встановлення труб гарячої води розпочались сьогодні. На ділянці працюють троє спеціалістів. Так как трубы находятся в плачевном состоянии, мы решили заменить все 5 этажей людям с подвала по 5 этаж. Сегодня мы делаем подготовительные работы по замене горячей воды. Мы успеваем только поменять порядка 8 метров трубы. Это подвал и первый этаж. І вже є матеріал на заміну остальних етажей. Закінчити встановлення труб та поновити гаряче водопостачання фахівці планують вже наступного тижня. Тетяна Кучеренко, Едгар Копитов, ТВ5. Ми – це місто 2018. У Запоріжжі продовжується реалізація конкурсу соціальних проєктів. Шостий рік поспіль запоріжці мають змогу змінити своє місто на краще завдяки освітнім, оздоровчим, молодіжним та інфраструктурним проєктам. Допомагають у цьому численні тренінги, що проводять організатори конкурсу. Один з таких пройшов сьогодні у Палаці культури металургів. 21 травня закінчився прийом заявок для участі у конкурсі соціальних проєктів «Ми – це місто-2018». Шостий сезон конкурсу став рекордним – 287 заявок. А завдяки тому, що до грантової програми комбінату «Запоріжсталь» долучилися «Запоріжкок», «Запоріжвогнетриф» та «Ливарно-механічний завод», загальний бюджет конкурсу збільшився до 4 мільйонів 300 тисяч гривень. Серед тих, хто змагається за перемогу у конкурсі – Ірина Ушакова. Її проєкт має на меті допомогу родинам, які виховують дітей з особливими потребами завдяки гарденотерапії, творчої праці у спеціально облаштованій зеленій зоні. Це излечення через діяльність. Тобто діти будуть висаджувати квіти, ухажувати за ними. Таким образом вони будуть чувствовать свою важность, будут видеть свои труды своей деятельности, будут к чему-то привязываться. Бюджет проекту близько 100 тисяч гривень. За ці гроші його автори хочуть обладнати сад зручними поручнями, спеціальними доріжками, підняти клумби до рівня інвалідного візочка та зробити місця для відпочинку дітей та батьків. Ми вже пробували наш сад, наш проект ми подавали в прошлом году, к сожалению, ми не пройшли. Сейчас мы более, наверное, усовершенствовались, пробуем снова защитить. Мы уже работали с этим, мы высаживали цветы ранней весной, сейчас мы высадили их там же на клумбах. Наши дети с удовольствием их приходят, поливают. Тренинг для участников конкурсу «Ми – це місто» допомагає захистити проекти. Навчає, як правильно взаємодіяти з узгоджувальними організаціями, на що треба звертати увагу, щоб проект отримав грант на реалізацію. На тренінгах ми учимося. Во-первых, доказывать, отстаивать свою точку зрения и проходить процедуры согласования. Согласование с городскими властями, согласование с управлениями земельных ресурсов, управлениями коммунальной собственности города, департаментом архитектуры и градостроительства. То есть все вот эти моменты в комплексе, чтобы проект был не только реализован в этом году, а продолжал жить и дальше на многие годы и развиваться. У півфінал шостого сезону вийшло більше 100 проєктів. І вже розпочато онлайн-голосування за народний проєкт. Переможець отримує додаткові бали експертної ради і матиме більше шансів стати фіналістом конкурсу. Голосування проходить на сайті конкурсу «Ми – це місто» і триватиме до 4 липня. Павло Васильєв, Андрій Снісаренко, ТВ5.
Минулого тижня в Туреччині відбувся п'ятий міжнародний семінар для представників засобів масової інформації. Тема формування громадської думки серед населення різних країн щодо необхідності пересадки органів хворим людям. Учасники семінару побували в провідних клініках Туреччини і медичних вищих учбових закладах. Подробиці в сюжеті Галини Знаменської. Конференції з проблем популяризації донорства органів в турецькій столиці проводяться вже вчетверте. Цього року сюди запросили журналістів з Греції, Болгарії, Казахстану, країн Прибалтики, України, Вірменії та Грузії. Представники ЗМІ відвідали приватний медичний університет і клініку, де навчаються більше 60 тисяч студентів з 38 країн світу. Щорічно тут проводиться близько 600 операцій по трансплантації органів. Нахожу дуже актуальним і своєчасним проведення даного форуму. Ви знаєте, в нашій країні трансплантологія розвивається дуже активно. Особенно последние годы создана организация, которая контролирует, которая координирует эту работу по нашей стране. И само развитие, показатели развития говорят о том, что служба развивается хорошо, что она развивается перспективно, и высокотехнологичная медицинская помощь максимально приближается к населению. У науковій конференції взяли участь провідні трансплантологи Туреччини. Як здолати релігійні заборони на пересадку органів у ряді країн, що необхідно зробити, щоб такі операції стали доступні. Ці проблеми викликали гарячі дискусії учасників заходу. Головне, що воркшопи, то дуже важливо для нас, для медіаслужащих. Важливо те, що ми нову інформацію узнаємо, і в кожен рік все ще розширяється і прибавляються ті люди, які, мабуть, не могли б жити без донора. У конференції також взяли участь донори органів і їх реципієнти, які отримали другий шанс на життя завдяки таким операціям. Про трансплантацію, я думаю, ми говоримо дуже багато, тому що, звісно, ми завжди говоримо, коли якесь дуже велике событие, наприклад, у нас була трансплантація серця для дівчини, і це була перша трансплантація для дитини серця, і тоді це був великий успіх для лікарів. Але зараз теж ми міняємо закони. Після завершення конференції усі учасники змогли побачити красу нічного Стамбулу та Босфорського затоки. У Туреччині і інших країнах досить добре знають про досягнення запорізьких трансплантологів, використовуючи напрацювання і наших фахівців. Вчора у Запоріжжі відбулася конференція хірургів, трансплантологів і терапевтів. Вони обговорили нещодавно прийнятий закон про трансплантацію органів. Слава Богу, прийнят закон. Це хоч щось здвинуло з мертвої точки. Вторая проблема – це фінансування. І третя основна – це політична воля. Для того, щоб імплементувати цей закон в суспільство, треба мати підтримку і церквей, і влади, і підготувати суспільство до того, щоб не возводити трансплантологію в ранг якоїсь чорної практики, а це високотехнологічне научне направлення в медицині. Антон Рудак, Галина Знаменська, Ігор Бахіркін, ТВ5. Продовження багатосерійної драми про кохання і зраду безсмертних. Дивіться одразу після випуску новин на ТВ5. Це була остання інформація випуску. Більше на нашому сайті. Для вас